Робочий візит голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука до Чехії на парламентський саміт Вишеградської четвірки. У межах двосторонніх зустрічей із головою Сенату парламенту Чеської Республіки Мілошем Вистрчілом та головою Палати депутатів парламенту Чеської Республіки Маркетою Пекаровою Адамовою політики обговорили практичні кроки на шляху України в ЄС та НАТО, посилення санкційного тиску проти РФ. Серед іншого – питання відбудови нашої країни. Під час зустрічі з чеськими парламентськими лідерами спікер українського парламенту подякував за підтримку та допомогу Україні та наголосив про необхідність безперервних поставок зброї в Україну, зокрема засобів протиповітряної оборони, артилерії та бронетехніки. У Празі відбулася низка зустрічей голови Верховної Ради з парламентарями країн Вишеградської четвірки, зокрема з нашими сусідами з Польщі, Словаччини та Угорщини. За словами Руслана Стефанчука, добросусідські відносини та дружба – це вкрай важливо, особливо сьогодні, враховуючи непросту ситуацію на українсько-польському кордоні. Передусім цю проблему та роль парламентарів у її вирішенні обговорили спікер українського парламенту та маршалок Сейму Республіки Польща Шимон Головня. Блокування в умовах війни – поганий сигнал і абсолютно контрпродуктивне рішення, наголосив Руслан Стефанчук. Важливо, щоб ця проблема була якомога швидше вирішена та зняті всі занепокоєння польських фермерів та перевізників, сказав він. Своєю чергою польський колега запевнив, що ця проблема нині обговорюється на рівні парламенту Польщі. Однак відповідальність покладають на міжурядову комунікацію, наголосив Шимон Головня. В особі маршалку Сенату Республіки Польща Малгожетою Кідавою-Блонською спікер парламенту України насамперед висловив вдячність за всю підтримку, яку впродовж останніх 2 років отримуємо від Польщі та польського народу, за значний внесок у протидію російській агресії та сталу підтримку України до членства в ЄС і НАТО. До того ж, сторони обговорили посилення санкційного тиску проти РФ і розробку національного механізму конфіскації заморожених у Польщі російських активів. Підтримку та солідарність з Україною продемонстрували також словацькі парламентарі, а міжпарламентський діалог довів свою ефективність. Підтвердження цьому – перша персональна зустріч з головою Національної ради Словацької Республіки Петером Пелегріні, наголосив Руслан Стефанчук. А рішення словацького парламенту, якими російський режим визнано терористичним, а Росію державою, що підтримує тероризм, особливо цінує Україна, додав очільник українського парламенту. Він також подякував за допомогу Словацької Республіки у розблокуванні 50 мільярдів євро допомоги ЄС для України. У межах двосторонньої зустрічі сторони обговорили важливість подальшого надання Україні оборонної допомоги та запровадження подальших санкцій проти Росії. Російська агресія проти України – тема нинішнього саміту спікерів парламентів країн Вишеградської групи «Плюс Україна». Саме так називався Захід нині, оскільки на засідання спікерів четвірки країн була запрошена і Україна. Наші партнери вирішували, що можуть зробити для того, аби підтримати Україну у боротьбі проти Росії. Європейський квартет у складі Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини об'єдналися у середині лютого 33 роки тому задля інтеграції з ЄС і НАТО. Під час свого виступу на саміті голова Верховної Ради Руслан Стефанчук наголосив, що Росія демонструє готовність до тривалої війни на виснаження. Тому Сили безпеки і оборони України мають отримати всі необхідні засоби для відсічі ворога та перемоги. Важливу роль відіграє і забезпечення тилу. Надійність кордону має безпосередній зв'язок зі здатністю стримувати армію ворога. Спікер переконаний, що добрі сусіди і друзі можуть знайти спільну мову та разом вирішити всі проблемні питання, знайти компромісні рішення. Сьогодні ми задали дуже багато питань. Ми отримали дуже багато чесних відповідей. Ми продовжили чи почали новий діалог. І я дуже сподіваюся, що він буде конструктивним. Тому що, повірте мені, саме парламенти, як представники своїх народів, можуть прийняти, мабуть, найважливіші рішення, керуючись при цьому здоровим глуздом, розумом і турботою про майбутнє наших поколінь. Тому ще раз дякую за цю можливість бути тут. Дякую вам всім. Я сподіваюся, що це великий початок великого діалогу, по завершенню якого буде перемога. Наша спільна перемога. Що позитивне і на чому ми хочемо будувати своє майбутнє, це те, що ми вміємо домовитися. Ми підготували декларацію, яка буде передана в мас-медіа. Ми підготували її разом. Є там кілька конкретних пунктів, частин, де ми висловлюємо підтримку санкціям. Підтримуємо боротьбу з ухиленням від отримання цього. Ми хочемо, щоб Україна вступила в Європейський Союз і НАТО, стала частиною співтовариства, яка допомагає нам піклуватися про нашу безпеку.
Цього року Україна може отримати 16-18 мільярдів євро з пакету фінансової допомоги від Євросоюзу. Про виділення коштів нині ведуться переговори з ЄС, повідомляє голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. Загальна фіндопомога з пакету ЄС складає 50 мільярдів євро, виплата якої розрахована на 4 роки. З них 39 мільярдів євро наша країна зможе використовувати на виплати соціальної допомоги. Перші 4,5 мільярди євро надійдуть у бюджет України вже у березні. Загальна сума, якої Україна потребує від іноземних партнерів у 2024 році, складає 39 мільярдів доларів США. 37 мільярдів доларів США. Тому тут ми розраховуємо і на підтримку Європейського Союзу, і чекаємо, що Сполучені Штати також надаватимуть пряму бюджетну підтримку, тому що без неї нам буде скрутно, скажімо так. Ми чули минулого тижня від уряду Японії, що вони збільшать допомогу Україні до 4,5 мільярдів доларів у 2024 році. Інститут старост потребує вдосконалення на законодавчому рівні, переконані учасники круглого столу, що відбувся у Чернівцях. Члени парламентського комітету з питань місцевого самоврядування разом з місцевою владою обговорили питання, яким саме має бути представник народу на місцях. Староста був не просто людина ЦНА, щоб це була така людина, яка допомагає всім з усіх питань, допомагає там десь розрадити, десь підтримати. І дійсно в тому невеличкому селищі ми фактично є представником влади всієї, і місцевої, і державної, і скоро і європейської. Кадровий голод накрив більшість областей України. Через мобілізацію багато старостинських посад є вакантними, а призначити нових кандидатів через різнотлумачення відповідного законодавства майже неможливо. Основна проблема функціонування інституту старост – сама процедура обговорення старост. На сьогоднішній день закон говорить, що треба старости призначаються радою за результатами обговорення з громадою. Але формулювання, закладені в законі, дуже такі абстрактні і розмиті. Треба вдосконалити цю процедуру і маємо надію, що ситуація вирівняться і всі будуть однаково виконувати вимоги законодавства. У нас немає державного устрою єдиного, де староста повинен керуватися підпорядкований голові громади. Голова громади має бути підпорядкований голові району, голова району має бути обласному керівництву. Тільки при такій координації співпраці відбудеться чітке дієве взаємодія. Парламентарі пропонують внести зміни до законодавства, аби не допустити руйнацію інституту старост через мобілізацію. Усі вільні старостинські посади в сільських округах мають бути заповнені, наголошують депутати. Цей законопроект в тому числі дозволяє призначати виконуючих обов'язки старост у разі мобілізації староста. При цьому він зберігає посаду за військовослужбовцем. Інший важливий момент, якого ми сьогодні торкнулися, наш комітет і представники місцевого самоврядування в цій області, як і будь-які інші, не підтримують ініціативу уряду, що в маленьких громадах мають додаткові повноваження щодо мобілізації покладатись на органи місцевого самоврядування. Не буде з цього ефекту, буде безпосередньо звільнення сільських голів, буде звільнення старост і ніяк це не покращить мобілізацію. Відповідні правки членами комітету подані, будемо їх адвокувати, вести дискусію з Комітетом безпеки і оборони. В законі має бути прописано єдиний уніфікований підхід щодо обрання та затвердження старост, кажуть депутати. Вони на вимогу представників місцевої влади пропонують спростити процедуру призначення менеджерів громад в умовах воєнного стану. Питання журналістської етики та стандартів мають регулюватися виключно внутрішніми рішеннями органів журналістської самоорганізації. На важливості таких підходів у роботі медіа наголосив Ярослав Юрчишин, голова Комітету з питань свободи слова, на засіданні круглого столу, на якому обговорювали питання журналістських стандартів та професійної етики в умовах війни. За словами голови профільного комітету, це стосується ключових принципів, що лежать в основі роботи журналістів, таких як об'єктивність, достовірність та етичність. Ключова історія всіх цих принципів полягає в принципі саморегуляції. В нас зараз тривує ряд гострих питань. Це, наприклад, там акредитація на лінії фронту. Вже певні кроки зроблено. І дуже добре, що комунікація між управлінням зовнішніх зв'язків Генерального штабу Міністерства оборони і журналістами покращилась, але немає межі досконалення. З іншого боку, ми маємо суттєвий виклик – це питання акредитації Верховної Ради. І якщо, власне, органи влади будуть запроваджувати певні обмеження, то, звісно, вони навряд чи будуть
сприйняті журналістською спільнотою на належному рівні. Своєю чергою секретар профільного комітету Сергій Швець загострив увагу на доброчесності журналістів у підході до різних тем і подій щодо зловживання журналістами своїми можливостями. Для мене це болюча історія, оскільки я сам в минулому журналіст, щодо зловживань журналістами своїх можливостей. Тобто я наголошую, що я вбачаю в цьому проблему. Зараз ми спільно з Національним банком України розглядаємо і продовжимо розглядати можливості, щоб якомога швидше це вирішити питання страхування безпеки журналістів, безпеки і здоров'я журналістів під час війни. Підсумовуючи засідання, Ярослав Юрчишин зазначив, що всі думки та пропозиції учасників круглого столу стануть основою для напрацювання відповідних рекомендацій. Водночас комітет і надалі буде сприяти тому, аби журналістські стандарти та професійна етика в умовах війни були на критично необхідному рівні, перш за все для гарантування інформаційної безпеки нашої країни.